Доброго ранку. Сьогодні в нашій програмі Дмитро Шуров, лідер проєкту «П'янобой». У 2009 році він створив свій проєкт і нарешті таки ми дочекалися Дмитра у Полтаві. Зараз ми поговоримо про новий альбом, про нові кліпи, звичайно ж їх подивимося. Так що приєднуйтеся, вишукана музика від «П'янобой» у музичному ранку. Это платье, что подрезала ты сама. Ягодицы загорелые и на солнце пятна. Я хочу с тобой уехать куда-нибудь на все деньги, что мы заработали, и отчаливать на белом катере под присмотром многоруких гонеш. Простые вещи под небом и зефира. Простые вещи рулят миром под небом и зефира, зефира, зефира. Затмения лунного и падения двух башен в сентябре. Но зато я знаю каждый сантиметр, и теперь мне сносит башню от этого. Простые вещи рулят миром под небом. У музичному ранку сьогодні Дмитро Шуров. Дмитро, вітаю тебе в Полтаві. Наскільки я знаю, з проєктом «П'янобой» в Полтаві ви вперше, так? Так, совершенно, совершенно вірно. Ми вперше. Дуже приємно, наконец-то, приїхати сюди. Это особенный, мне кажется, регион нашей страны, в который нужно ездить чаще. Ми хотіли презентувати вам сьогодні в нашій програмі відеокліп на пісню «Imagine». «Поїзд». «Поїзд». На спідньому. Я знаю, що дуже там... Це вранці, да? У нас така, ранок. Добрий ранок, Полтава. Цікава історія про те, от ніби то тобі наснилося деяка така історія, ти прокинувся, там надивився фільм «Начало». Це як? Це правда? Це такий сценічний такий? Так, давайте розберемось. Ні, чому байка? Мені дуже подобається фільм «Начало», «Інсепшн». Але якщо ви про той кліп, в якому просто хтось кудись їде і весь час дивиться на рельси, ви ж про цей кліп зараз кажете, в мене один кліп «Поїзд».
то це просто, знаєте, я з дитинства кудись ось час їду. От, так сталося, що я дуже рано почав подорожувати разом з танцювальною групою, яку я танцював у Вінниці. Ми поїхали на гастролі Франції, потім так сталося, що поїхали ще раз, потім мене запросили туди на навчання, потім я виграв одну програму і поїхав на навчання в Америку, потім приїхав до Києва, потім потрапив у групу «Окейнерзі» і з того часу ніколи не зупинявся. От, і тому для мене от, цей стан, коли ти кудись їдеш і дивишся на дорогу, це найкомфортніша взагалі ситуація після сцени, звичайно. От, це той момент, коли до тебе приходять найцікавіші якісь думки, і ти, ну, все лишнє, в мене є теорія, що коли ти рухаєшся, все лишнє залишається позаду. І тому цей кліп, він зроблений цей кліп, а пісня? Саме для цього. Сама пісня спочатку, чи це одночасно тобі прийшло? Ні, звичайно, ні, пісня увійшла в альбом, і це остання пісня на альбомі «Не прекращай мечтати». А у нас завжди так буває, що останньою в альбом входить пісня, написана останньою. Тобто вона ніби застрибує у останній вагон поїзду. От. А потім ми з моїм сином були у Дубаї, у нас з ним такий був мальчукова подорож. Коли ми вдвох поїхали, зняли готель і там тусувалися один тиждень. От. І там ми зняли цей кліп. Я перепрошую, давай разом з телеглядачами його подивимося, а потім ще кілька хвилин нашої розмови. Дуже цікавий вибір. Ви перша людина, яка заакцентувалася на кліпі «Поїзд», тому що є стільки кліпів. Давайте разом з вами подивимося кліп на пісню «Поїзд» Дмитра Шурова, проєкт «П'янобой», а потім повернемося ще до нашої розмови. Отже, дивимося разом. Осталось только 5 минут, 5 минут. Это много или мало, уже не вопрос. Мы же не кино снимаем, летим под откос. Камни, куски металла, искрами из-под колес. Механизм ржавый, валится с ног. Мороз в окна разбитые битами влетает убитыми птицами в лица нам, обжигая лица нам. Маленьком купе с прорехами, без простыней мы с тобою вместе ехали. Ехали много дней, не вставая утром, не ложились вечером спать, оставляли звонки неотвеченными. Плевать, все равно никто не знает, где мы и куда едем, словно привидения. Ведьмы города наматывая, горы изо льда матового перемалывая, раскалывая. Пустые арены, разбитые окна, исписаны стены словами гнева. Сбежавшее время зажало ответы. Мы капли на солнце полдень, на солнце полдень. По бескрайнему Мордору на рассвет. Сквозь стекло замерзшее, он похож на закат. Кажется, дотянешься, и вот же он. Да никак, помнишь, как в маленьком своем мирке. Без пустыней вместе ехали, ехали, ехали. Столько дней вдруг очнулись, проснулись, поняли. Мы одни в этом чертовом вагоне, где все они, кроме нас, все повыпрыгивали из дверей поезда, который разгоняется быстрее, быстрее, разбивая время и пространство на куски. Мы летим без тормозов по краешку пропасти. Милая, родная, только ты не уставай, держись, пока на ту тонкому мы переходим жизнь. Ты не оступись, слышишь? Не смотри вниз. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. Я же здесь, я же здесь, я с тобой завис. С тобой завис, с тобой завис. Пустые арены,
Разбитые окна, исписаны стены словами гнева. Сбежавшее время зажало ответы. Мы капли на солнце, на солнце полдень, на солнце полдень. Поезд, проїхалися, Дмитро Шуров. Приїхали, тюдюн-тюдюн-тюдюн, приїхали. В Дубаях, так, частина була? В Дубаях. В Дубаях, знята. Да, в Дубае есть супер прогрессивная электричка, которая ездит без водителя. И первый вагон – это бизнес-класс. Вот. Но никто никаких билетиков не проверяет, и мы с моим сыном просто, кому только не говорить. Забегали в первый вагон, там никого не было. Каждый день снимали, и получился. И потом талантливый один, конечно, человек по имени Денис Дужник все это смонтировал. Сделал из этого клип, да. Но вообще, да, это была целая череда клипов, в которых кто-то куда-то идет, едет. Есть клип «Света», где герой идет, есть клип «Родина», где я сижу, ничего не делаю, но бульдозер едет на меня. Вот. И потом был клип «Поезд», где ты едешь, смотришь, как много машин есть. Цей клип ніколи не набридає, тому що весь час йде рух. Да. І навіть там цікава така фішка, коли можна знімати з останнього вагона, а потім все навпаки прокрутити, і да. Тоді от такі так, відчуття. Так і зроблена половина кліпа, яка касається України, там Україна, Росія. Ви бачите, що з Дмитром можна говорити про всі кліпи, надзвичайно приємно, надзвичайно комфортно. Я дякую, що це нам не відмовив, і можна кілька слів передати полтавцям. А котра зараз година? Побажав. Зараз приблизно 8 ранку. 8 ранку. Віртуально. Полтавчани, добрий ранок, хай ранок буде добрий. Пийте, допивайте швиденько вашу каву, йдіть у новий день. Новий світ, нове життя, будуйте своє місто, і хай вам у ньому живеться комфортно, цивілізовано і кайфово. Cheers! Супер, супер, ще раз дякую. Завжди чекаємо з нетерпінням у Полтаві, у нашій програмі. Удачі музикантам, всім привіт. Добре, дякую. Ну і вам дякуємо, що були разом з нами. До нових зустрічей в ефірі. Пока!